Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Знизимо тиск, врятуємо життя. У Дніпрі стартувала безкоштовна програма допомоги пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями. Очищує труби там, де це неможливо зробити вручну. У Дніпрі показали, як працює унікальна каналопромивна машина. Велике будівництво. У Кам'янському ремонтують внутрішньоквартальні дороги. У Дніпрі на воду вийшли академічні веслувальники. Чемпіонат області зібрав майже 200 юних спортсменів регіону. І тепер про ці та інші події більш детально. МОЗ і Міносвіти планують відкрити школи у вересні. Для цього відомства розробляють спеціальні положення, що урегулюють роботу закладів з дотриманням всіх карантинних вимог. Про це в ефірі одного з українських каналів заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він зазначив, правила роботи шкіл в умовах карантину будуть стосуватися як учнів, так і вчителів. Соціальна дистанція, кількість дітей у класі, термометрія – це базові речі, яких буде дотримано, наголосив він. Ні карантину, ні тесту на коронавірус. Болгарія відкрила кордони для українців. Відповідне рішення ухвалив міністр охорони здоров'я країни. Відсьогодні громадянам України дозволено безперешкодно в'їжджати на територію Болгарії без проходження 14-денного карантину та без тесту на COVID-19. Про це йдеться в повідомленні посольства України в Болгарії на сторінці у Фейсбук. Знизимо тиск, врятуємо життя. У Дніпрі стартувала безкоштовна програма меддопомоги пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями. Презентували її в обласній лікарні імені Мечникова. Про її особливості дізнавалася наша Альона Гребельник. На Дніпропетровщині запрацювала програма для пацієнтів, хворих на гіпертонію. Спочатку її запровадили в обласній лікарні імені Мечникова. У медзакладі наголошують, кількість пацієнтів із серцево-судинними розладами за останні роки зросла. Сьогодні таких в області 840 тисяч людей. Програма, яку ми сьогодні показали, розраховано на те, щоб сотням людей, які проживають в Дніпрі, в Дніпропетровській області, своєчасно поставити діагноз, провести лечение и тем спасти от инсульта и от инфаркта. Пацієнтів, які в зоні ризику, оглядають профільні фахівці – від офтальмолога до кардіолога. Вимірюють тиск, перевіряють рівень цукру у крові, роблять електрокардіограму. Ніна Федорівна страждає на гіпертонію. Новою програмою вже скористалася. Проконсультувалася у лікаря, тепер чекає на дообстеження. Хочу обслідувати серце і голову. Я в апрелі перенесла інфаркт і інсульт мозга. Ну і серцем у мене проблеми. Треба операцію зробити. Ну от отримала, будемо говорити, консультацію, допомогу, лечення. Ну мені треба в кардіологічний центр ще. Лікарі кажуть, за останній час гіпертонічна хвороба значно помолодшала. Серед пацієнтів чимало 40-річних. Основні симптоми – біль у серці, головний біль, запаморочення, задишка. Аби тримати своє серце в тонусі, кардіологи радять перевіряти тиск, стежити за рівнем цукру у крові та рівнем холестерину, стежити за вагою, обмежити алкоголь та не палити. Такі пацієнти можуть і повинні займатися фізичними нагрузками. Вот. Но нагрузки эти должны быть в щадящем тренирующем режиме. И желательно исключить для таких пациентов статические нагрузки, чтобы не было рывков и подъема тяжести. Это штанга, бокс, борьба, гребля, железо в спортзале. Вот предпочтительно для таких пациентов это будет плавание и ходьба. Записатися до лікаря та отримати первинну консультацію можна на гарячій лінії лікарні імені Мечникова. Згодом проєкт планують розповсюдити по всій області. Программа будет распространяться на территорию всей области, и приличные пункты будут находиться на базе там, опорных больниц, которые находятся на территориях. Для этого создана отдельная пункт этой программы – это телемедицина, это консультация врачей ежедневно медиками, которые, скажем, находятся у нас в областном центре, они в онлайне с докторами по всей территории. Альона Гребельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Життєво необхідні ліки у дефіциті. На Дніпропетровщині з такою проблемою стикнулися батьки, чиї діти хворі на ревматоїдний артрит. У регіоні таких понад півсотні, в Україні більше ніж півтисячі. Руйнуються суглоби і на додаток ще й погіршується зір. Ця рідкісна хвороба не піддається традиційному лікуванню. Для цього потрібні спеціальні препарати. Їх закуповує МОЗ за державною програмою. Та вже протягом 7 місяців ліки до України не поступають. Матусі бідкаються без медикаментів. Їхні діти можуть отримати інвалідність. Місячний курс коштує від 10 до 30 тисяч гривень. Самотужки потягнути таку суму батьки не в змозі. Зачастую, скоріше там во всіх случаях, це заболівання не піддається ліченню обичному і назначається біологічні препарати, які використовують по всьому світу, в розвитих країнах, і у нас в тому числі. Это лекарство обеспечивает нам бесплатное государство, потому что оно очень сильно дорогое, и не каждый родитель может его позволить. Вот. Но, к сожалению, в этом году начались перебои с поставками. Мы бьемся над тем, что мы хотим, чтобы нашим детям на время, пока вот идет это прерывание, была закуплена терапия за местные бюджеты. Замість малогабаритного – транспорт великої місткості. Такі автобуси вже 2 тижні курсують 107-м маршрутом у Дніпрі. Поки що є 3 машини, автобуси не нові, кажуть у міськраді, але у гарному стані. Їх придбали у Норвегії. Як оцінюють такий транспорт пасажири та водії? Далі в сюжеті. Сучасний, зручний та великий. Зелений норвезький автобус вже кілька тижнів курсує Дніпром 107-м маршрутом. Він з'єднує житловий масив Тополя з лівим берегом. За кермом водій з багаторічним стажем – Сергій. Чесна бомба. Большой, вмістительний. Людям подобається. Найбільше у новому транспорті і водію, і пасажирам подобається кондиціонер. Отлично, коли працює кондиціонер, взагалі прекрасно. Кондиціонер, щоправда, довелося прилаштовувати до наших кліматичних умов. Адже автобуси приїхали з Норвегії, були орієнтовані на скандинавський клімат. Зараз, кажуть фахівці, усе налагодили і проблем більше не виникає. При управлінні автобусом я можу контролювати температуру в салоні. Якщо ж людям жарко, я включаю кондиціонер. Свіже повітря у салоні – не єдина перевага цього транспорту. Ще одна родзинка – автобуси великогабаритні. Можуть перевозити до 80 пасажирів. Зручні вони і для людей з обмеженими можливостями. З появлением больших автобусів розрушається проїжджа частина і в центрі міста, то, що було помітно, пробочні движение, все остальное, все это разрушается. Вже незабаром у Дніпрі великі та місткі автобуси витіснять маленькі спринтери, говорять у міськраді. А на 107-му маршруті до 3 автобусів згодом додадуть ще 9. Вони вже в дорозі. Вони зараз знаходяться в Норвегії. Вони не можуть переправитись паромом, тому що зачинена паромна переправа між Норвегією та Польщею. Автобуси великої місткості зараз працюють не тільки на 107-му маршруті. Додалися схожі і на 124-му А та 36-му. У міському профільному департаменті запевняють, найближчим часом комфортабельний транспорт з'являтиметься і на інших маршрутах Дніпра. Зокрема, буде і масштабне оновлення електротранспорту. До кінця року планують придбати 96 нових тролейбусів і таким чином повністю оновити рухомий склад. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Люди переходили вбрід, а машини пливли. Після зли вулиця Моніторна на житловому масиві Парус перетворювалася на Дніпровську Венецію. Місцеві кажуть, проблематично було і під'їхати до будинку, і вийти з під'їзду. Тепер тут будують зливову каналізацію. Мережі прокладають з нуля, бо при зведенні мікрорайону їх просто не передбачали, говорять у міськраді Дніпра. Уздовж проїзду монтують дощоприймачі та спеціальні камери для скупчення опадів. Встановлять і каналізаційний колодязь. Загалом прокладуть понад 500 метрів трубопроводів, а ще впорядкують дорогу та вуличне освітлення. Завершити роботи планують вже восени. Як тільки лівень пройде, навіть небольшой дождик, і там така лужа, що ні пройти, ні переїхати, а потім вже стало доходити до нашого під'їзду до цього.
И бывало такое, что из подъезда невозможно выйти. У нас здесь освещения никогда не было. Сколько я здесь живу, по улице было всегда темно. Когда ходим в магазин, ну это реально, можно иногда и ноги поломать. А проблема соседей, это у них всегда варки, там, ну зимой каток реальный, летом детвора бегала по колено воды, такой, как бы бассейны принимали. Ну и сейчас вот эту линию строк сделают, и будет очень замечательно. На мониторной производим серьезные комплексные работы с большой стоимостью, порядка 7 миллионов гривен. Это позволит решить проблему, которая не решалась вообще никак. А то еще мы уделили внимание и уличному освещению. Хотелось бы, конечно, больше сделать на репортажных дорогах. Это уже в следующий период. Пока нужно, к сожалению, в условиях ограниченного финансирования решать самые болезненные. Очищує труби там, де це неможливо зробити вручну. У Дніпрі показали, як працює унікальна каналопромивна машина. Її використовують комунальники для очищення підземних труб, що ведуть до колекторів. Її переваги – велика потужність водного струменя та економія часу. Сучасну техніку в дії бачила наша Вікторія Вахрушина. Цей потік води прямує підземними трубами від дощоприймачів до колекторів. А це пісок, яким був забитий дощоприймач. Нова машина промиває комунікації, які пролягають на глибині понад 2 метри. Труби вузькі, тому комунальники не можуть прочистити їх вручну. На виручку приходять два насоси, які створюють потужний струмінь, і вода вимиває з труб будь-яке сміття. Унікальність потужності. Зазвичай машини, ну так сказати, серійного виробництва мають потужність до 200 атмосфер, 160-180 атмосфер. А тут є насос потужністю, там, якщо не помиляюсь, 530 атмосфер. Тобто це більше ніж 3 рази сильніше, ніж у стандартного автомобіля. Комунальники зазначають, у дощоприймачі потрапляє безліч сміття, пісок, пляшки, каміння. Усе це з потоком дощової води потрапляє до підземних комунікацій та забруднює їх. Без неї б ми не обійшлись, без цієї машини. Потому что одно дело почистить дождеприемник, другое дело промыть трубу, которая находится полностью закрытая. Мы туда подлезть не можем ни вручную, ни техника, только этой машиной. Сьогодні на проспекті Яворницького комунальники прочистили 3 дощоприймачі. Зазначають, таку процедуру треба проводити кожні півроку, а в деяких районах – щоразу після великої зливи. Це тільки радує, тому що, звичайно, вода повинна йти в спеціально відведені місця, не по поверхності дороги, не руйнувати покриття. Це зручно і для людей, і для машин, і для всіх, і для нас. Що це все хорошо, що робиться. Наразі каналопромивна машина у Дніпрі одна. У планах закупити ще кілька. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Цвіте і тхне. Щоліта Дніпро в багатьох місцях зеленіє і неприємно пахне. Зазвичай це явище спостерігалося всередині липня, кажуть екологи. Але в останні роки річка зацвітає все раніше. На початку червня чи навіть у травні. Головна причина – відсутність активної течії, глобальне потепління та неочищені стоки міста. Поверхню Дніпра вкривають зелені водорості, які не пропускають світло. У результаті гинуть підводні флора та фауна. За минуле століття річка безповоротно втратила чимало цінних промислових риб, серед них і осетрових. К сожалению, вот каскад плотин, который на Дніпрі превратив наш могучий, ревущий Дніпр просто в застойные озёра пока ещё. А в дальнейшем мы прогнозируем, если так и будет продолжаться, то это начнётся заболачивание. Генеральная задача, конечно, это усилить, ускорить движение Дніпра, восстановить в нем проточность. Місцеві вибори в Україні пройдуть 25 жовтня. Відповідне рішення 15 липня підтримали 326 нардепів, тож восени обиратимемо сільських, селищних і міських голів, а також депутатів місцевих рад усіх рівнів. Вибори на тимчасово окупованих територіях не проводяться. Серед новацій учасники голосування зможуть підтримати не лише список політичної партії, а й окремих кандидатів у цьому списку. Про особливості виборів 2020-го та хто може претендувати на мерське крісло Дніпра, сьогодні у студії «Відкритого» говоримо зі Станіславом Жолудєвим, експертом і головою правління Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України».
Вітаю вас. Доброго дня. Цього року багато новацій у виборчому процесі і, скоріше за все, будемо проводити вибори згідно з новим виборчим кодексом. То розкажіть, які будуть особливості? Ну, вперше ми будемо працювати з так званими відкритими регіональними списками. Такої системи ще не було в Україні, і, як ви вірно щойно казали, є можливість у виборця вплинути на розподіл місць у партійному списку шляхом голосування за конкретного кандидата от в цій відкритій частині списку. Це головна новела даної виборчої системи. Багато ще нового вигадали наші народні обранці. В принципі, той документ, за яким будуть проходити вибори, виборчий кодекс, я маю на увазі, у нас такий кодифікований документ вперше в Україні використаний. До нього дуже багато претензій, тому він досі ще і не впорядкований, і є певні логічні проблеми з текстом цього документа. Нещодавно соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження, вивчали суспільно-політичні настрої мешканців Дніпра. Які результати цього дослідження? Те, що вони отримали, ну, нам показує, в принципі, настрої передвиборчі наших містян. По партійних вподобаннях, ну, на першому місці, звичайно, ми бачимо правлячу президентську партію «Слуги народу», на другому, також закономірно, ми побачили опозиційну платформу «За життя». А от третя позиція була достатньо такою несподіваною. Партія пропозиції, яка щойно з'явилася фактично в політичному просторі, вона відразу увірвалася з 15% вподобань до от трійки лідерів. І це при тому, що опитування проводилось в той період, коли партія тільки була оформлена. Щодо персоналій на посаду міського голови потенційних кандидатів, то беззаперечно, і це в принципі прогнозовано, перше місце відповідно цього дослідження посів чинний міський голова Дніпра Борис Філатов. А стосовно другого місця, якось от мені не зрозуміло, можливо, це був запрограмована відповідь групою «Рейтинг», там з'явився Олександр Вілкул. І друга особа, яка частіше за все зустрічається в усіх опитуваннях місцевого рівня, я маю на увазі Загіда Краснова, він опинився тільки на третій позиції. Олександр Вілкул був опонентом Бориса Філатова в 2015 році. Я думаю, тому його і внесла група «Рейтинг» до опитника. Але якщо він не буде брати участь, то, скоріше за все, його голоси перейдуть другому кандидату від, ну, умовно консервативних сил. Я маю на увазі Геннадія Гуфмана. Його результат п'ятий за результатами даного дослідження, але в сумі з голосами Вілкула він має високі шанси на проходження в другий тур. На вашу думку, подібні дослідження, наскільки вони коректні і результати таких рейтингів, чи відповідають вони дійсності? Група «Рейтинг», як і Центр Розумкова, наприклад, як Київський інститут соціології, це провідні соціологічні установи в Україні. І вони є брендами, яким, ну, не просто можна, слід довіряти. І якщо у них є похибки, то вони в межах от статистичних помилок, які завжди закладаються. Але є одна принципова відмінність. При похибці, яка була оголошена в цих дослідженнях, це нормальний відсоток відхилень для загальноукраїнських виборів, президентських або до Верховної Ради. На місцевих виборах така похибка може бути занадто високою. А який портрет сучасного виборця? Взагалі, хто зараз ходить на вибори? Це молодь, люди поважного віку? Чи який статус взагалі виборця? Ну, найбільш цікава інформація, на мою думку, та, яка була отримана групою «Рейтинг» саме от по цьому питанню. Наприклад, ті, хто вподобають партію «Пропозиція» та чинного міського голову Бориса Філатова, вони мають найвищий соціальний статус з усіх груп електоральних. Тобто ці люди з вищою освітою і люди з найбільшим рівнем добробуту. По віковій категорії це найбільш соціально-економічно активна категорія середнього віку. В той самий час, як для представників правлячої партії «Слуги народу» більше вподобань
це молодь. Для опозиційної платформи «За життя» чітко ми бачимо преференції з боку людей поважного віку. Дуже дякую вам за змістовну відповідь. Сьогодні гостем відкритого був Станіслав Жолудів, експерт і голова правління Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Говорили про особливості цьогорічних місцевих виборів. До речі, днями на їхні проведення з коронавірусного фонду перенаправили більше ніж 1 мільярд гривень. Без мови немає нації. У Дніпрі пройшов мітинг проти прийняття скандального законопроєкту Максима Бужанського. Документ відтерміновує перехід українських шкіл, де є російська мова викладання, на українську. Дніпряни під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації мітингували проти внесення до Верховної Ради проєкту закону про обмеження державної мови в освіті. Хоча його автор переконаний, чинний закон про українську мову спрямований на дискримінацію інших мов. Хвиля протестів прокотилася всією Україною. Тим часом розгляд законопроекту перенесли на 17 липня. Вони намагаються нас повернути до того часу, до русифікації. І пройде якийсь час, наші сьогоднішні діти, онуки, які спілкуються у садочках, у дитячих садочках, у школах, які спілкуються сьогодні українською мовою і будуть нею вже спілкуватися далі, вони хочуть, щоб виросло знову ще одне покоління, яке буде україномовних називати селюками і биками. Говоріть, на якій хочете мові. Хочете на язики, хочете словацькою, хочете угорською, але діти повинні навчатися і люди повинні спілкуватися в державних установах тільки одною мовою – державною. На Дніпропетровщині новий начальник Нацполіції. Про це повідомили у прес-службі головного управління області. Замість Володимира Гурченка, який обіймав цю посаду з вересня 2019 року, очільником відомства призначили Анатолія Щадила. З вересня 2019-го він працював начальником ГУНП у Хмельницькій області. Пройшов шлях від оперуповноваженого до керівника обласного підрозділу в органах внутрішніх справ із 1997 року. На Дніпропетровщині почали будувати перші в області будинки для літніх людей та дітей без батьківської опіки. Меморандум про його створення підписали голова облради Святослав Олійник та місцева будівельна компанія. Новий соціальний проєкт зводять у селі Спаське Новомосковського району. На сьогодні заклали фундаменти для двох осель. 35 людей літнього віку та 10 дітей житимуть по сусідству. Зможуть спільно працювати в саду та на городі. Досвід будівництва такого соціального житла обласна влада планує поширювати і в інших громадах регіону. Велике будівництво триває і в Кам'янському. 30 тисяч квадратних метрів – саме стільки асфальту планують укласти у дворах багатоповерхівок міста. Наразі внутрішньоквартальні дороги ремонтують на лівому березі у 4-му мікрорайоні. Мешканці не ймуть віри, кажуть, таке оновлення шляхів вперше за роки незалежності України. Трансформацію бачила наша Олександра Філь. Ганна проживає на проспекті Металургів майже 20 років. За цей час, каже, жодного капремонту. Ми проживаємо тут вже 18 років. За 18 років у нас тут ми тільки могли мечтати, щоб хоча б хоч якийсь пісок з'явився, не говоря про те, що дороги. Тут взагалі нічого не робилось ніколи і обходилось стороною, і взагалі нас не зачіпало, будемо говорити це. Старожил мікрорайону і пан Микола. За його словами, нових доріг дожидали довго і нарешті дочекалися. Більшість за те, щоб було все культурно. Ну, є определенна частина, так сказати, населення, яка думає, що і судить так, що це будуть машини льотати і так далі, і тому подібне. Ну, від дураків ні в одній державі ніхто не застрахувався. Зараз техніка працює на проспекті Металургів, 76. 5-сантиметровий шар асфальтобетону ущільнюють катки. Дорожники кажуть, за день можуть укладати понад 170 тонн гарячої суміші. Участок ремонтується, скажімо так, капітально, а деякі двори будуть ремонтуватися поточним ремонтом, ямочним ремонтом. Використовуються іноземні бітуми, це в'яжучі матеріали з більш, скажімо так,
високою якістю. Дорогу у дворах багатоповерхівок міста ремонтують обласним і місцевим коштом. Наразі виділили 20 мільйонів гривень. В цьому році ми зробимо найбільший об'єм робіт за всі останні роки, мабуть, зі часу незалежності України. В першу чергу ми націлені на ремонт дорог там, де розположені 9-этажні дома, багатоетажна застройка. Це лівий берег. Це БАМ, а також багатоетажні дома Черемуші. Приводити до ладу дороги всередині кварталів Кам'янського будуть до осені. В планах – укласти 30 тисяч квадратів асфальту. Олександра Фільде, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Баскетбол Дніпра вийшов з карантину. Спортивний сезон відкрив літній кубок міста. На майданчик дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву вийшли 5 команд. Протягом місяця вони розіграють комплект медалей. Про перші результати турніру – далі в сюжеті. У дебютному матчі літнього кубку Дніпра з баскетболу зійшлися команди «Інваспорт-2» і «Авантель». Це не перша зустріч на майданчику двох колективів. Тому гравці добре знають сильні і слабкі сторони один одного. Ми з цією командою зустрічалися на чемпіонаті міста в течені року, в першому році, в ведучому сезоні чемпіонату міста. Команда сильна, не слабих команд, на всіх треба настраюватися, готуватися. Якщо не настраюватися, не готуватися, можна програти навіть самій слабій команді. Задача завжди одна – виграти перше місце. І все. Тим більше у нас зараз проходить учебно-тренувальний збір, тому всі доволі-таки в непогодній формі. Відновлюємося після карантинів, тому доволі-таки, думаю, будемо боротися зі всіми. Команди тільки набирають спортивну форму після карантину, тому в діях суперників проглядалася деяка незіграність. Але брак ігрової практики баскетболісти компенсували великим бажанням. В результаті бойового протистояння із рахунком 64-61 команда «Авантеля» перемогла «Інваспорт-2». Це літній турнір, підготовчий, тому ми не возлагаємо якихось великих надіжд на нього. Але ми хочемо прийти в форму, провести добре час. Друзями, тому настроєні позитивно. Загалом на старт літнього кубку Дніпра вийшли 5 міських аматорських команд, підсилених професійними гравцями. Судді кажуть, усі колективи на сьогодні приблизно в однаковій спортивній формі. Тому важко сказати, в кого більше шансів стати лідером змагань. Це перший тур, тобто предполагати кого-то фаворитами складно. Всі в однакових умовах, ніхто не тренувався, і тільки плюс-мінус. Да? И только это все началось, то есть, равная вчера была игра. Какая будет сегодня, посмотрим, какая будет, как получится. То есть, я думаю, что команды плюс-минус равны и будет интересно. На паркеті команди-учасниці зіграють матчі за коловою системою. Ігри відбуватимуться щотижня протягом місяця. Переможці змагань стануть відомі всередині серпня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі на воду вийшли академічні веслувальники. Чемпіонат області зібрав 150 юних спортсменів Дніпра, Кам'янського та Новомосковська. Протягом кількох днів вони виборюватимуть право представляти Дніпропетровщину на всеукраїнських змаганнях. Перегони бачив і В'ячеслав Куліш. У півфінальному заїзді в одиночному екіпажі серед юнаків першим фінішував 14-річний Микита Кужалов з Кам'янського. Юнак розповідає, зміг випередити своїх суперників тільки на останніх метрах дистанції. Цікава гонка в тому, що ми у четверо, можна сказати, вже майже фіналістів, в четвертий не пробрався. У нас було суперництво хороше. І вийшло красиво, що я йшов четвертий, всю дистанцію на фініші вирвався першим. Сьогодні в Дніпрі перший день чемпіонату області з академічного веслування. Юні спортсмени змагаються на дистанціях 500 метрів, кілометри і півтора кілометри. На відміну від класичної двокілометрової дистанції, тут інші тактика і стратегія. Півтора кілометра – це більш коротка дистанція, з-за цього можна постаратися всю її виконати на максимальну мощність, а два кілометри вже так не вийде. Нужно уже делать какие-либо тактики, середину грести уже чисто техникой, без силы, чтобы остались силы на финиш. Академічне веслування – специфічний вид спорту. Окрім гарної фізичної підготовки, тут насамперед важлива техніка, акцентує одна із фавориток змагань серед дівчат Ганна Гузовська. Це правильно навчитися грести, тому що можна привикнути ко всьому, тобто к лодці, у нас ще зимой концепти є, тренажери, на яких ми гребемо. Вот, но...
Водки, самое правильное, это грести и показывать хорошую работу. То есть, если не будет техники, не будет результата. У перший день обласного турніру спортсмени змагаються в одиночних екіпажах, потім у двійках та четвірках. Одиночка – это отборочный класс у нас. То есть, ребенок должен проявить себя в первую очередь в одиночке, для того, чтобы мы посмотрели, насколько он хорошо развит во всех отношениях. Технический план, физический, психологическая устойчивость и все то, что может повлиять на результат одиночник. Чемпіонат області з академічного веслування – відбір на змагання всеукраїнського масштабу. В юніорській категорії він пройде наприкінці серпня у Дніпрі. А серед юнаків національні змагання проведуть на початку серпня у Миколаєві. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Сонячна електростанція поблизу села Старозаводське на Нікопольщині – туристичний магніт Дніпропетровщини. У час запуску навесні минулого року вона була найбільшою в Україні. Згодом поступилася лише новозбудованій сусідці – Покровській. На Нікопольській сонячній електростанції – оглядовий майданчик, з якого відкривається фотористичний краєвид. Майже 750 тисяч сонячних панелей на площі 400 гектарів. Це приблизно 560 футбольних полів. Екскурсії на станцію будуть водити після завершення карантину. На Дніпропетровщині започаткували проєкт «Туристичні магніти регіону». Усе, аби популяризувати туристичний потенціал рідного краю. У переліку пам'яток – церкви, музеї, пам'ятники та цікаві природні об'єкти. Ми зробили ці 20 плюс магнітів, і це як кластери по районам, можна подивитися, поїхати з родиною. Така ідея, щоб кожного вихідні ви могли поїхати і 3-4 місця цікавих для себе подивитися. Нікопольська СЕС, могила Івана Сірка, потім там ресторани, кафе якісь етнографічні цікаві. Подивилися, приїхали додому. Розвиваємо внутрішній туризм, робимо якийсь стимул для розвитку регіональної економіки. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам цікавих подорожей та незабутніх вражень. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!